Бабин Яр – це унікальне місце жахіття, аж до відходу з Києва вермахту 1943 року. Бабин Яр залишався місцем страт. Бабин Яр став масовою могилою не лише для київських євреїв, але й для 10 тисяч радянських військовополонених, психічно хворих, ромів та членів українського національного руху. Ми, німці, говоримо про незмінну вину. Ми збагнули і не забудемо. Євреї вивчили дуже гіркий і дуже болючий урок. Вони не могли сподіватись на захист світу від зла. Вони мали захищати самі себе. Держава Ізраїль зрозуміла це з першого дня свого існування. Жодна інша держава не була змушена боротись за своє існування. І Єврейський конгрес розуміє це. І ми будемо захищати єврейські спільноти, малі і великі, щоб жоден із таких жахливих злочинів не повторився. Багато хто зміг би врятуватися, якби світ демонстрував тоді належну солідарність. Якби уряду більшості країн того часу не зачинили холоднокровно двері перед євреями. І урок Бабиного Яру – це нагадування про страшну ціну політичної і моральної короткозорості. Це спомин про те, що потурання агресору лише розпалює апетит. Моральна небезпека полягає не у тому, що ми можемо стати жертвами, а у тому, що ми можемо стати злочинцями або пасивними спостерігачами. Саме тому ми проводимо хвилини мовчання на цій масовій могилі. І ми мусимо пам'ятати, що наше щоденне завдання – кричати з усіх сил, коли вбивають невинних, коли сильні нападають на слабких і стають цілями для військових літаків та ракет.